І зараз актуальну інформацію з Херсонщини. До нашого ефіру долучається Олександр Прокудін. Він з нами нею поділиться, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Перш за все, хочу спитати нині, от в даний момент, яка ситуація. Гатять чи не гатять росіяни? Да, гатять постійно. Ситуація на Херсонщині дуже важка. Російські окупанти хочуть зірвати рятувальну операцію в регіоні, тому безжально обстрілюють територію, де триває евакуація. Сьогодні от терористи відкрили вогонь по 3 човнах, якими рятували 21 людину затопленого лівого берега. Практично всі люди похилого віку та маломобільні. Російські військові в спину розстріляли цих людей. Троє людей загинуло, ще 10 дістали поранення, серед них двоє правоохоронців. Усіх поранених шпиталізували, вони в надійних руках херсонських медиків. Один з загиблих, 74-річний чоловік, який власним тілом прикрив жінку, він отримав надто тяжкі поранення. Лікарі не встигли прийти йому на допомогу. Також з того пекла, яке окупанти влаштували на лівому березі, сьогодні врятували двох людей, двох чоловіків. Рятуючись від підтоплення, вони вилізли на дерево, де їх знайшли і евакували на правобережжя. Зараз вони у лікарні на безпечній території. У чоловіків діагностували переохолодження, їм надають всю необхідну меддопомогу. Стан стабільний у них. І усіх деталей не можу зараз розкрити, але на сьогодні з лівобережжя вдалося витягнути вже 112 наших людей, з яких 54 жінки та 7 дітей. А на правому березі у Херсоні ось були повторні обстріли точок евакуації? Так, були. Були постійно обстрілюються Херсон постійно. Тобто і з артилерії, і з СЗО майже кожен день ми отримуємо такі подарунки від них. І трохи інша тематика, це про здоров'я, вже будемо говорити. Епідеміологи попереджають про можливий спалах інфекційних захворювань. Чи були вже зафіксовані такі випадки на Херсонщині? Ні, взагалі не було таких випадків. Ми кожен день це контролюємо. Тут дуже багато фахівців, які кожен день беруть проби різного виду вод із водоканалу, фахівці санепідемслужби, також київські мобільні лабораторії приїхали. Тобто ми постійно контролюємо цю ситуацію. Зараз будь-яких небезпечних моментів в цьому немає. Пане Олександре, на даний момент наскільки вода спала і наскільки зменшена оця затоплена площа? Зараз взагалі вдвічі зменшилась практично затоплена площа. Зараз вона становить 77 квадратних кілометрів. Нині середній рівень води становить менше 4 метрів, 3,93 на дану годину. І ця цифра продовжується зменшуватись. Підтопленими залишається 46 населених пунктів, 32 на правому березі та 14 на лівобережжі. На деокуповані території під водою ще залишається майже 3800 житлових будинків. Я бачу, що ви в Автівці, тобто весь час ви їздите в ці місця. Ви були вже в цих населених пунктах? Що там лишилося? Де спала вода? Зараз три населених пункти, де відійшла вже вода, і ми вже бачимо, що там відбувається. Контролюємо. Кожен день фахівці виїжджають туди. Надалі є вже механізм роботи з цими населеними пунктами. Тобто спочатку заходять вибухотехніки, які повністю перевіряють, тому що є такі моменти, що через підтоплення багато мін могли потрапити в ці населені пункти. Далі правоохоронці, екологи, а далі вже комунальники
І потім вже після цих кроків можуть повертатись люди. Чого нині потребуєте? Тому що ми всі бачимо, що в Херсоні нині вся Україна, багато людей приїхало. Чи є потреба в питній воді, чи навпаки, що скажете? Ну, зараз нам на допомогу прийшла неймовірна кількість благодійників. Перш за все, дякую українцям, ми просто неймовірні. Тож Херсонщину підтримують дуже багато і міжнародних організацій, це і ООН, і всі інші. Зараз потреби питної води немає, тому що в нас достатньо є кількість. В той же час техніки для ліквідації цієї аварії поки не вистачає, і засобів ліквідації також не вистачає. Більш-менш забезпечення. А що означає засоби? Можливо, зараз волонтери, ви почуєте, благодійники і допоможуть? Тобто це мотопомпи, це генератори до них, це очищувачі, це жилети, оснащення для рятувальників і комунальників. От це воно. Медики, чи витримує в регіоні от медична система? Да, витримує. Витримує всі повністю на місцях. Сьогодні був міністр здоров'я. Ми повністю пройшлись по кожної лікарні. Ми пройшлись по кожній лікарні, достатньо і персоналу, в той же час достатньо і ліків, і вже прописали потребу, яку при ускладненні ситуації нам потрібно буде. Пане Олександре, я дуже дякую вам те, що ви все ж таки знайшли змогу з нами поспілкуватися. Успіху вам. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.